Шановні земляки, у нашому місті знову скорботний день. День прощання із воїном, захисником, нашим земляком Батаргіним Сергієм Леонідовичем. Серце крається від жалю за всіма загиблими у цій кривавій і лютій війні. Болить душа замужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя – для того, щоб ми з вами могли жити і працювати. Вони не дожили до перемоги, але наближали її щоденно на полі бою. Сергій Батаргін служив молодшим сержантом, начальником польової лазні взводу матеріально-технічного забезпечення 1-го стрілецького батальйону військової частини Збройних сил України. 18 жовтня 2023 року поблизу населеного пункту Маньківка Бахмутського району Донецької області загинув внаслідок обстрілу зі ствольної артилерії зі сторони ворожих сил. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Сергія Леонідовича Батаргіна. Шановні сміляни, дорогі рідні, побратими, друзі, сьогодні ми зібралися, аби провести останню дорогу нашого героя, справжнього героя України, завдяки якому ми прокидалися, працювали, робили свої повсякденні справи і гордо називали себе українцями. Завдяки таким героям, як Сергій Леонідович, ми є українцями і ми ходимо по українській землі. На жаль, батьки втратили сина, дружина втратила чоловіка, син – батька, а український народ – свого героя. Від імені начальника Черкаської військової адміністрації Валерії Бандурко щирі слова співчуття рідним, знайомим загиблого. Наш обов'язок – закарбувати в своїй пам'яті ціну того, що ми є українцями. Наш великий обов'язок – навчати наших дітей, щоб вони знали своїх героїв в лице. Слава Україні! Дорога громада, дорогі рідні, дозвольте висловити співчуття матері, дружини, сину, батькові. Сергій дійсно, мабуть, мало людей в місті, хто не знали нашого Сережку. Він дійсно був світла, добра, щира, порядна людина, якої, на жаль, уже в нас не буде ніколи. Сереж, цілі слова співчуття і подяки тобі, як герою, який ти з перших днів неодноразово ми спілкувалися, незважаючи ні на що, ні на кого, пішов захищати рідну землю, рідне місто, родину від рашистських загарбників. Дійсно, герої не вмирають. Ми пам'ятати будемо повинні і зобов'язані, і будемо вічно наших героїв, які воюють за цілісність, незалежність нашої країни. Слава Україні! Трагедія неоголошеної війни знову дісталася до нашої громади. В одному із запеклих боїв з лютим ворогом загинув наш земляк Батаргін Сергій Леонідович. Обірвалося життя молодої людини. Йому ще жити та жити. Не дожив, не доспівав. Загинув далеко від отчого дому.
мати втратила сина. Але герої української землі не вмирають. Вони житимуть вічно. Ми всі в скорботі за своїм земляком. Разом з його рідними та близькими оплакуємо непоправну втрату. Від імені жителів Балаклеївської громади, від імені депутатів сільської ради, від себе особисто висловлюю слова щирі співчуття батькам, дружині, синові, братові, всім рідним та близьким померлого. Герої української землі не вмирають, вони житимуть вічно, бо пам'ять людська невмируща. Слава Україні! Шановні присутні, рідні, побратими, пекучий біль, втрата. І знову ми з вами тут зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя. Пам'ять про подвиг Сергія Батрагіна повинна назавжди бути в наших серцях. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. До спільної молитви запрошується священнослужитель нашого міста. Благослови Бог нас, завжди нині повсякчати на віки віки. Що молимось за душу загиблого воїна Сергія, який пішов боротися із злом, який пішов захистити нас, щоб це зло не наблизилось до нас, до нашого міста, до нашої громади, і щоб далі не пішло до західних кордонів нашої держави, і щоб в кінці кінців взагалі ми не позбавились мати вільну державу, бути українцями, вільно розмовляти своєю рідною мовою і також служити у своїй українській церкві, молитись на тій своїй рідній мові. Так ось, якщо сьогодні душа стане перед Богом і розкриється книга «Життя воїна Сергія», то він сміливо скаже, що я боровся зі злом, що я свідомо пішов, аби це зло закінчити,
аби це зло не відчула ні моя родина, ні мої близькі, ні мої земляки, ні мій український народ. Той, який ще не відчув, тобто поки воно ще не прийшло сюди. І тому-то, браті і сестри, в сьогоднішній день, молячись, ми надіємось на милість Божу. Ми її бачимо по сьогоднішній день. Тому що я думаю, що всі ви розумієте, якби не милість Божа, то ми б не зупинили цю орду, цю навалу, яка такою махіною ринула нашу землю, а ми в той час практично були не готові до цього. І вони нас переважають у всьому, в зброї, в чисельності війська. І тільки милість Божа допомогла нашим таким мужнім воїнам-героям зупинити, захистити і відтіснити. Як сказав один грецький митрополит, Христос зараз собі набирає нову команду із таких мучеників, із таких героїв сміливих, тому що дійсно це є самі сміливі хлопці, це є цвіт нашої нації. Але ми віримо в те, що забравши його, його душа буде насолоджуватися у вічності вічним блаженством. Що вже він більше ніколи не буде відчувати тих страхів, тих страждань, цього болю, яке відчув там, знаходячись на війні. Я звертаюся до всіх вас, дорогі побратими, родина і всі, вся наша громада, не забуваємо їх. Тому дійсно молімося, не забуваємо, що тільки заради їхнього подвигу ми сьогодні тут у нашому місті ходимо вільно і дихаємо нашим повітрям і робимо те, що вважаємо за потрібне, не те, що нам буде наказувати. Тому молимось і ще раз, і просимо, милостивий Господи, зглянься, згадай його боротьбу зі злом, згадай його сміливість, прости йому все, що він нагрішив як людина, і даруй йому Царство Небесне. Амінь. Настала година, останнього прощання.